Колонія Макса Кідрука. Про нелегкі виклики, з якими людство може стикнутися в майбутньому. Про всесвіт коротко Стівена Гокінга. Відомий науковець просто та зрозуміло розповідає про найзагадковіші таємниці Всесвіту. Марсіанин Енді Вейера. Науково-фантастичний роман про виживання людини в суворих умовах червоної планети. Основи 10 ключів до реальності. Від нобелівського лауреата Френка Вільчика. Це ідеальний путівник світом сучасної науки. Танець недоумка Іларіона Павлюка. Захоплюючий психологічний трилер про космічні подорожі від відомого українського письменника. А яка твоя улюблена книга? Напиши у коментарях.